В нас будуть не тільки відомі лікарі, яких ви знаєте з Інстаграму, з Тіктоку. В нас будуть лікарі з різних державних установ, які роблять колосальну роботу. Як ти думаєш, скільки Ірина зробила за 2004 рік операцій? На або жінка, або хірург. Я таким чином видаляла уламок в носоглотці, застряв. Лор лікує не тільки сопельки, що це надскладна хірургія. Зараз буде окремий блок для пацієнтів з алергією. Це просто в мене нежить, це в мене алергія, це в мене якийсь риніт внаслідок не знаю ще чого. Вагітності. Білок. Алерген – це білок. Так. Білок де? В сечі, в слюні. Той лисий кіт, він ж облизується все одно. Додалися ще перехресні з харчовими якимись продуктами, і ти їсиш в один день персик. Боже, я така вдячна, що цей епізод є. Я сьогодні дізналася, отримала таку консультацію. Вітаю, друзі! Це освітній проект громадської організації «Медичні ініціативи». Тут ми говоримо доступно і доказово про наше здоров'я. Здається, в епоху соціальних мереж про найкращих лікарів ми дізнаємо з їхніх сторінок Інстаграм або Тікток. Але є велика категорія лікарів, які не ведуть гучних блогів, в яких немає тисячі підписників, але їхні руки рятують тисячі людських життів. Саме такою є сьогоднішня наша гостя. Це талановита лор-хірургиня, кандидатка медичних наук, науковий співробітник Державної установи Інституту лор імені Коломійченка Ірина Цвірінько. Ірина, ми вітаємо вас, дуже раді Дякую. сьогодні бачити з нами. Дуже приємно бути тут, бачити вас і з вами спілкуватися. А не то, що в тій операційні цілими днями. Ну, хоч якась зміна обстановки, декорації. це взагалі чудово. Як ти думаєш, скільки Ірина зробила за 2004 рік операцій? За рік? Угу. Гадки немає. 800. Більше, ніж 800. Ви зробили більше 800 операцій. Біля 850, але слід помітити, що це тільки операції. Це може бути декілька операцій в одного пацієнта, тому це десь більше 350 пацієнтів. Це вражаюче. захоплені, Вражаюче. мої І, напевно, захоплені. почнемо з того. Ірина, якими навиками має володіти жінка чи чоловік, щоб провести 800 операцій в рік? Працювати багато насправді. Зараз в державному секторі це не складно. Чому? Тому що пацієнтів є багато. Мені здається, що поменшила кількість хірургів в зв'язку з війною. Багато хто виїхав, багато хто мобілізований. А якщо установа надає допомогу і військовим, і цивільним, роботи багато і вистачає. Якщо ти працюєш, а в нас, наприклад, так всі і працюють, здебільшого, то у тебе буде багато пацієнтів. І плюс відношення до пацієнта. Мені здається, що кожен пацієнт хоче, щоб до нього добре відносилися, якби ти хотів, щоб до тебе відносилися. Ну і якісно старатися, якісно робити свою роботу. Звичайно, ускладнення в кожного є. Нема жодного хірурга, який працює, у кого нема ускладнень чи побічних якихось ефектів. Інколи виникають такі ситуації, що ти не придумав, або в декількох випадках тільки ти в літературі знаходиш, таке буває, але насправді працювати і працювати. Ви назвали цифру, насправді доволі вражаюча. Тут я не можу не вставитися кусочком гендерної нерівності. Я свого часу, це було давно, коли я будувала кар'єру кардіохірургині, і така, що прийшла інтерном, така, мене там питають, ти хто, кардіолог, ти там, чи анестезіолог? Я така, ні, я кардіохірург. Значить, фраза, яку мені не сказав, мабуть, лінивий, і вона звучала завжди від чоловіків. Жінка кардіохірург, або жінка, або хірург. Причому, що мене в цій фразі так зачіпляє і досі, це те, що, ми про це пізніше, так думаю, поговоримо, це дійсно займає великий об'єм роботи, часу, сил. Але суть в тому, що наче якщо чоловік, то він може бути і хірург, і чоловік, і батько, і син, і людей рятувати. А жінка, або те. Чи зустрічаєтесь ви? Це вже сексизм, я тоді не знала такого слова. Чи зустрічаєтесь ви? Ми тоді взагалі не знали, насправді. Теж зараз набагато рідше. Зараз все якось повільніше все міняється. Коли я вчилася в університеті, я дуже хотіла бути хірургом і ходила на хірургічний гурток, і мені теж казали, що або жінка, або хірург не може бути, це все одночасно. Чому? Тому що в нас суспільство завжди покладає обов'язок на жінку. Жінка повинна піклуватися
піклуватися про сім'ю. Жінка повинна, щоб було в хаті прибрано, готувати, годувати всіх, відповідати за дітей. І все, наприклад, чоловік недоглянутий, винна жінка. Всі чули це, напевно. А плюс поєднувати важку спеціальність, тому що хірургія вимагає розумових, фізичних навантажень. Хірургія вимагає емоційних навантажень, тому що пацієнт після операції, він безпомічний, він вимагає від вас уваги, його родина вимагає уваги і так далі. Тому це вважалося апріорі ні. Але насправді, мені здається, що в випадку професії не повинно бути якоїсь гендерної нерівності. Тому що різні люди мають талант до різного. Є чоловіки, які чудово малюють, які чудово роблять мейкап і чудові перукарі. То чому жінка не може бути хірургом? Різні жінки. Є чоловіки, які втрачають свідомість від виду крові, є жінки, які роблять неймовірні речі. У мене два кума навіть на фронті, і вони кажуть, що інколи приходять дівчата на навчання, такі доглянуті, з мейкапом, з манікюром, з татуажем, чудово виглядають, і каже, і ти так сидиш, дивишся, думаєш, що вони можуть зробити? І коли вони йдуть на полігон, вони затикають за пояс чоловіків. Ми оперували недавно дівчину, вона тільки в наркозі, майже вже признала, що вона снайпер, і в неї там величезний... Ти по цій дівчині в житті би не сказав. Все тут в голові. І насправді ми про щось знаємо, що ми чогось не можемо тільки після того, як нам сказали, мені здається. І насправді, щоб взагалі бути хірургом, не тільки для жінки, мені кажеться, для кожного, потрібно що? Терпіння, тяжка праця і впертість. Тому, мені здається, у кожного, хто став жінок-хірургом, це впертість, бо коли тобі кажуть, ні, ти ніколи не станеш, то чого я не стаю? Я стану. Хто ви такі, що ви маєте за мене вирішити? І ще, може, трішки такий авантюризм, я подумала, коли хочеться, коли страшно, але якось так... Напевно, так. Страшно. Руки, очі бояться, руки роблять. Є в тому щось, насправді. Тому у нас все можливо, кожному все можливо, тому якщо, наприклад, хтось вагається, то якщо ти цього хочеш, мрії мають тенденцію до здійснення. Таку гарну промову сказала, все, можемо закінчити. Дякую, до побачення, ми поговорили. Ірина, ви працюєте в лор-інституті. У нас в Україні так склалося, що в нас є певна градація медичних закладів, і лор-інститут, і взагалі будь-який інститут Шалімова, інститут Амосова – це найвища інстанція допомоги медичної Україні. Яка особливість лор-інституту? Чи змінилась його місія за останні роки 15? 15 років назад я була там клінординатором. І які функції взяв на себе зараз лор-інститут в умовах війни? Чим відрізняються інститути від звичайних лікарень? В звичайній лікарні величезний внесок роблять кожен з лікарів, я думаю, і стараються. В нас позитив в тому, що коли, наприклад, люди не знають, що робити, вони відправляють нам. Це можуть бути аутоімунні захворювання або, наприклад, складні пацієнти, яких потрібно прооперувати, розібратися, провести діагностику, поставити діагноз, тому що є такі рідкісні захворювання, от я вже назвала це аутоімунні захворювання, коли не зрозуміло, що з пацієнтом, і пацієнт ходить від одного лікаря до іншого, і потім він опиняється в нас, і завдяки тому, що люди мають колосальний досвід, багато працюють, і бачать таких рідкісних пацієнтів, вони знають, що з ними робити, а якщо не знають, то багато читають, їздять і стараються бути в тренді. Тобто можна так сказати, що лор-інститут – це така інстанція, де якщо лікар в обласній лікарні, в державній лікарні сумнівається, не розуміє, як далі діяти, тоді таких складних пацієнтів з усієї України вони направляють до вас, і вже вас науковий відділ, практичний відділ вже з тим усім розбирається. Так. Ми надаємо допомогу так само військовослужбовцям, це ендоскопічна ендоназальна хірургія, це весь ракурс допомоги, який надається скрізь. Крім того, в нас
нас відділ мікрохірургії вуха працює на відновленню слуха. Тобто величезна кількість пацієнтів, які отримали баротравму, мінно-вибухову травму і мають пошкодження барабанної перетинки, ланцюга кісточок, вони теж отримують допомогу. Крім того, у нас апаратура єдина в Україні по діагностиці та лікуванню вестибулярних порушень. І це цілий відділ важливо. працює, тому що вони не мають де отримати нормальну, а там нормальну допомогу, нормальне інструментальне, Навіть об'єктивне діагностуватися ж. обстеження. А там просто, можна сказати, як космічний корабель, там пацієнта вони крутять, обстежують. Якщо там... Це коли, я зупиню вас на секундочку, щоб пояснити нашим глядачам, можливо, в них буде схожа проблема. Це коли в пацієнтів головокружіння, і важко зрозуміти, що є причиною цих головокружінь. І на всій території України, тільки в лор-інституті, можна зробити це обстеження. Так. Діагностувати, власне, Стабилометрію причину. сучасних, тобто 2 роки тому чи 3 роки, я боюся помилитися, тому що я працюю не в тому відділі, але завезли нове сучасне обладнання. А по хірургії, наприклад? По хірургії в нас, наприклад, нові ендоскопічне обладнання, стійкі ендоскопи. Крім того, в нас позитивний момент є навігаційна система. А розкажіть трошки більше про це. Навігаційна система – це, якщо просто ми беремо пацієнта, робимо його комп'ютерну томографію чи магнітно-резонансну, загружаємо в це такий великий бокс з монітором. Так. І ми бачимо у 3 зріза, в 3 площинах його знімки. Потім пацієнта ми маркуємо спеціально, накладаємо датчики, і там він лягає на спеціальну подушку. І під час операції ми можемо бачити, де ми знаходимося в реальному режимі на КТ. Тобто паралельно операції є ще апарат, який працює? Ми бачимо один екран, це ендоскопічна стойка. Це ми бачимо картинку ендоскоп, де знаходиться, в яких пазухах, біля яких структур. А поруч картинку в 3 проекціях ми бачимо, де ми знаходимося. Кожен лікар, звичайно, попередньо оцінює комп'ютерну томографію. Звичайно, ми знаємо, наприклад, де я оперую, де я знаходжуся. Але бувають такі випадки, коли, наприклад, порушена анатомія після попередніх хірургічних втручань, після поранень, і ти не розумієш, ти боїшся, там 1-2 міліметри ти можеш потрапити або порушити цілісність твердої мозкової оболонки і інтракраніально попасти, або інтраорбітально. І тобі треба розуміти, де ти знаходишся. Це дуже ідеальна або дуже складна анатомія. І навігаційна система – це ідеальна для цього випадку такий девайс, ідеальний. Крім того, це дуже корисний девайс для видалення уламків, тому що дуже тяжко не видно, знайти. їх не складно знайти. Їх дуже складно знайти. І ти, коли з навігаційною системою, ти впираєшся в той уламок і ти знаходиш. От, наприклад, я таким чином видаляла уламок в носоглотці, застряв, там пів сантиметра від уже як йшла сонна артерія, несхідний відділ. Далеко, ніби пів сантиметра там є. Думаю, зараз я розріжу слизову, він якраз підслизова, красиво, уламок достану. Дзузьки. Я заходжу під слизову, а там все хорошо. Там нема уламка, я його не відчуваю. Я бачу, все розумію, на знімку бачу. І тільки завдяки навігаційній системі потихеньку, воно ж все в спайках, він туди потрапляє, то все запалюється тканина, потім це все осумковується, рубцюється, і ти взагалі не можеш його знайти. А завдяки навігаційній системі так. Хоча, наприклад, є і, наприклад, негативний досвід. У нас був пацієнт з уламком десь 1,5 сантиметри на верхівці орбіти. Верхівка орбіти – це всі м'язи сходяться туди, і так само зоровий нерв. Око ціле, пацієнт бачить 100%. Молодий хлопчина, і він хоче, каже, мені пече, витягайте осколок. Йому 2 витягали, ми пішли 3-й раз з щелепно-лицевим хірургом, з офтальмологом. Так. Але пішли розрізали не транскон'юнктивально, а підокісно пішли. Не знайшли. І ніби недалеко, але з навігацією тяжко. Пішли
через 2 місяці Тобто транскон'юнктивально. ще з іншого доступу. Так, трошки я пояснюю. Так, з глядачам. іншого доступу прямо під оком через кон'юнктиву розріз з офтальмологом. І ми навігатором, і ми щупаємо, ми бачимо, що ми знаходимося, але осколок отак повністю укутаний, а орбіта м'яка, якщо ти в пазуху, в кістку можеш впертися і вилущити, а тут воно все тікає. І воно просто з зоровим нервом і з верхівкою орбіти просто суцільна синехія. І ми прийняли рішення не Зупинитися. чіпати його, тому що зробити пацієнта сліпим, якийсь 100% зором, молодий хлопчина, то якось ми не прийняли на себе цю відповідальність, тому краще бачити, ніж і деякий дискомфорт терпіти, ніж взагалі без ока залишитись. Таким. Значить, я вас слухаю і паралельно собі розмірковую. По-перше, я вражена, так це скажу, вражена тим, що я зараз чую. Особисто я так, і я візьму на себе сміливість сказати, що, мабуть, більшість людей, ті, які не стикалися з якимись лор-захворюваннями, в моєму уявленні, було точно там щодо медицини, що лор, це що там? Вухо болить, горло, щось соплі якісь, аденоїди виривати чи не виривати, і ще якісь там ускладнення після, грипу, якісь затяжні соплі, там синусити. Ось це лор. Те, що ви зараз говорите, в мене таке враження, що я телепортувалась на якусь іншу планету. І виникає питання, як лор-інститут, така інстанція, вона кінцева для складних випадків, чи, можливо, якісь є такі пріоритетні захворювання, чи, можливо, умовно, щоб людина така, так, в мене аденоїди, мені треба в лор-інститут, чи я можу кудись там простіше. А в лор-інститут тільки з певними видами захворювань. І якщо так, то якими ви займаєтеся, це я до того говорю, чи є якісь... Чи є якісь пріоритетні захворювання, якими саме займається лор-інститут? І Ірина, зокрема. І ви. Насправді, тут мені здається, що зараз перебудова медицини так, що пацієнт має право обирати, де він хоче отримувати медичну допомогу. Навіть, звичайно, якщо пацієнт з Коломиї, образно кажучи, і там в нього там все є, в нього дитина аденоїдної вегетації, сенсу, чи там викривлення носової перегородки, і там нормальний стаціонар, нормально обладнаний, і все добре, звичайно, йому нададуть допомогу за місцем перебування без питань. Є пацієнти, які хочуть, наприклад, які живуть в Києві, вони хочуть в лор-інституті. Звичайно, ми з радістю їм надаємо допомогу без питань, тому що з НСЗУ, чим більше ми, відповідно, надаємо допомогу, тим краще. Тим більше можливості нашого фінансування і виживання в теперішніх умовах. З іншої сторони, наприклад, є такі випадки, я займаюся носом. Звичайно, там у вушному відділі там колосальна мікрохірургія вуха, колосальна кількість складних випадків, наприклад, парагангліоми, наприклад, хемодектоми, і починаючи від тимпанопластики, закінчуючи величезними. Це щось складне. Це пухлини, які йдуть від внутрішньої сонної артерії, розростаються. Це складні пухлини, яких не тільки важко чути, і важко з ними справлятися. Наша патологія – це, наприклад, хірургія переносових пазух, але насправді їх багато де роблять. Але одна з найскладніших – це фронтити, тобто це запальні хронічні запалення лобних пазух. Чому? Тому що лобна пазуха насправді це як пісочний годинник. Уявімо собі пісочний годинник, верхня частина – це лобна пазуха, потім горлишко, горлишко, тому що там ззаду є мозкова стінка, збоку орбіта, а отут у нас кістка. Кістка оця, ви бачите, це перенісся, вона туди вип'ячена всередину, називається бік. І нам треба через ніс, колись ми розрізали згідно історичних відомостей, колись розрізали по брові, але насправді... Це колись, 15 років назад ще робили, щоб зробити, наприклад, якщо в пацієнтів були
там гострі, якісь хронічні, рецидивуючі проблеми з фронтальними пазухами, розріз, ну тобто це вже таки на все життя з тобою, велика зона, зараз це зовсім по-іншому. Так, І зараз от це все ендоскопічно вирішується. А де тоді? Через ніс. Через Через От ніс. ми розчищаємо оце горлишко. От це горлишко оцього пісочного годинника. Проблема в тому, що якби воно просто було цим горлишком, ти так зайшов, відсмоктав і все прекрасно. Ні, не так? А насправді ні, тому що є різна будова. От Вормальд шикарно, мені здається, анатомічну класифікацію, це австралійський вчений. Оцей... Почитаю ввечері сьогодні. Хірургії лобної пазухи. Проблема в тому, що це горлишко ще звужується за рахунок анатомічної будови, особливостей анатомічної будови. В нормі хронічні фронтити, якщо все чудово по анатомії, не зустрічаються в людей. Тобто можуть бути гострі, кожного може бути. Але хронічні – це якщо оце горлишко ще звужене. Тобто саме сучасні технології Це прийнято в всьому світі. дали можливість таким фантастичним речам. Значить, Лор-інститут має кілька департаментів. Один департамент – це мікрохірургія вуха, яка займається надскладними операціями на вусі. Інший департамент – це дослідження різних вестибулярних порушень, головокружінь, так би мовити, у пацієнтів. Є відділення онкологічне, яке займається новотворенням лор-органів. І є відділення ваше – це хірургія. Крім того, є ще порушення голосу, Ще порушення голосу, всі так, солісти, дитячий куди відділ ходять на... теж вони займаються. Дитячі, але отакі напрямки основні хірургічні хотіла підсвітити. Хірургія синусів. Тобто ми вже почули сьогодні, що це Ніка, це не тільки лор лікує не тільки сопельки, що це надскладна хірургія, коли в тебе 1-2 мм відділяє від місця, де ти працюєш, до головного мозку чи до орбіти. А чому ендоскопічна хірургія, власне, це хірургія без розрізів, стала золотим стандартом і як все змінилося? Проблема, наприклад, постійно накопичується слиз, муцин, гній в пазухах. І кожна пазуха з'єднується з носом за допомогою маленького отвору. Це співустя називається. Це лобна пазуха, це рішичастий лабіринт, кожна з них малесенький отвір має і з'єднується. І коли ми всі захворіваємо, то вже вони ці соплі весь час йдуть от зелені у нас. Це ж не тільки з носа. Ми захворіваємо, у нас виділення йдуть з пазух. Якщо ці співустя працюють, це як кімнатка з віконечком, то це через це віконечко йдуть. То той слиз спочатку, потім соплі, жовті, зелені і виходить. Але у пацієнтів, у яких порушення цього віконечка, лишилася щілиночка. І, вибачте, відро, якщо ми перелиємо через велику лійку з таким горлишком і чи з таким, то час зовсім інший буде. Або взагалі затримується, ми не зможемо, оце таке горлишко забивається і все. І в цьому причина хронічного синуситу. І вони зрозуміли, що якщо відкрити оцю щілинку, зробити нормальне співустя, воно буде нормально працювати. В цьому і є принцип функціональної ендоскопічної хірургії. Потім почало розвиватися, коли вже зробили камери, зробили екрани, і хірург почав бачити все, що він робить, зрозуміли, що а нащо тільки функціонально робити? Давайте робити ендоскопічну хірургію переносових пазух і взагалі носа і ендоназальну транскраніальну хірургію. Виявилося, що, наприклад, під мікроскопом, колись транссептально, тобто через перегородку, удаляли аденому гіпофіза. Ми побачили, що мікроскоп не дає об'ємного картинки об'ємної, ми не бачимо. А ендоскопія дає. То ми можемо дойти до основної пазухи, через ніс, відкрити її, спиляти задню стінку, забрати аденому гіпофіза, без оцих шалених розрізів, без транспозиції головного мозку. І людина зовні виглядає шикарно. Крім того, почали видаляти новоутворення, бо любиш Боже правду, є ж величезні пухлини, які уражають ніс, переносові пазухи, або, наприклад, ангіофіброма. Колись же ж були спровоковані величезні травматичні операції, а зараз це все ми можемо робити за рахунок ендоскопії. Звичайно, ми розширюємо це все в носі, ми забираємо там тобто ця операція не є функціональною, бо щоб працювати в операційному полі, ми його розширюємо. Але жертвуємо малим, щоб зробити велике. Наприклад, ми можемо
Якщо пухлина гайморової пазухи, ми можемо забрати медіальну стінку. Якщо правильно відрізати нососльозний канал, в правильному місці, все нормально, в людини не буде сльозотечі, розумієте? Але ми можемо забрати і таким чином пошкодити, звичайно, нососльозний, але якщо це все правильно зробити, зовні людина не буде відчувати, але всередині ми маємо великий простір для видалення даного новоутворення. Тому розрізняють ФЕС, тобто функціональна ендоскопічна хірургія, це більше при запальних захворюваннях. І С – ендоскопічна розширена хірургія, де ми забираємо якісь частини для покращення пацієнта в післяопераційному періоді. Так само це стосується і, наприклад, поліпозного риносинуситу, там краще широко відкрити, лишнє забрати, тому що пацієнт після операції, ми алергію нікуди не діваємо, пацієнт мусить після операції топічні місцево-кортикостероїди, назальний душ, і чим ширше відкриті пазухи, тим краще це все попадає і повільніше ростуть поліпи, якщо ми... Угу. Про поліпи ми ще сьогодні будемо говорити окремим блоком. Я правильно зрозуміла, звіряюся, що ФЕС допомагає зробити операції менш травматичними. Так. Тобто основне завдання це, щоб, грубо кажучи, повністю зберегти не робили анатомію, щось з черепом і з лицевими так. кістками, а тоді якось це потрібна спеціальна підготовка пацієнта для цього. Дивіться, якщо це звичайне запальне захворювання, то пацієнт зазвичай здає аналізи, його оглядає анестезіолог. Нічого надзвичайного не Нічого треба. надзвичайно не потрібно. А відповідно, післяопераційний період він стає звичайно коротший. За кордоном це взагалі хірургія одного дня, і в нас так само один день люди ночують і наступний день йдуть додому. Якщо це мікрогеморитомія, вони можуть той же вечір йти додому. Скільки років ви готувались, щоб стати таким успішним, класним ендоскопічним лор-хірургом? Я в інститут прийшла в 12-му році, 13 років. 13 років? Так. До того, щоб спокійно йти оперувати лоб. Зараз 13 років я вже там. Звичайно, у нас великий плюс, що нам давали ендоскопи, бо багато де, враховуючи, що один ендоскоп дуже дороговартісний, плюс кожні, це ж набір інструментів. Набір інструментів, вибачте, від 600 євро до 2500 євро. І вони мають срок годності. І ендоскоп коштує, мені здається, 3000 євро. Ви розумієте? Плюс стойка сама купа грошей коштує. І в нас великий плюс в інституті, що давали цей ендоскоп працювати. Тобто я прийшла в 12-му році клінординатуру і мені дали ендоскоп. Тобто вам інтерно, не тільки небожителі могли, боги до нього підходити? От дуже велика шана і повага. Абсолютно, наші куратори все нам давали. Тобто не було такого, що інтерни, я на клінординатурі, але ті, хто навчаються, ці не лізуть до такого дороговартісного обладнання, а тільки як професор. Ні, в нас всі. Тобто ти прийшов, напробуй, надивися, ти повинен знати правила. От у нас школа працює, і в цьому величезний плюс. І це ж не тільки у нас багато хто зі мною прийшли і після нас, і вони оперують на доволі хорошому рівні. Чому? Тому що було можливість навчитись. Так. Я хочу доповнити слова Ірини. Я в 2007-2009 році закінчила інтернатуру, поступила в Лор-інститут клінординатури. І в мене був просто розрив. Коли ти був інтерном у Львові, ти мав доступ до операційної, просто стояти асистувати, і дивитися. І тримати крючки. Ні, нехай буде люди розуміють, що просто тримати гачки, допомагати відкриваєш хірургії. операційне поле хірургу. І коли я потрапила в Лор-інститут, вставай, роби, отак, брали твою руку. Владислав Іванович, Дмитро Олександрович Зінченко. Олександр Леонідович, тобто всі. Олександр Леонідович. Там не було, що ти до когось один. Всі, ти є, тебе бачили, іначе оце в них бажання якесь таке природнє. А давай, ходи, пробуй з нами, мийся, якщо роби. Ти ще показуєш, що ти зацікавлений, жодної людини не було, щоб тобі щось не показала, не розказала. Ти можеш поради спитати, навіть зараз я працюю, приходиш, інколи треба порадитися, приходиш, коли всі нормально реагують, і
це великий плюс, що отака командна робота, ти можеш будь-кого попросити, його думку, і це без питань. У нас, В цьому плані все класно. всі величезні молодці. Друзі, це Здоров'я Лайф. Нас сьогодні, взагалі, ми з Нікою прийняли рішення, що найближчим часом в нас будуть не тільки відомі лікарі, яких ви знаєте з Інстаграму, з Тіктоку, в нас будуть лікарі з різних державних установ, які роблять колосальну роботу. Сьогодні в нас гість, це лор-хірургиня, яка провела більше 800 операцій за 2024 рік. Це, повірте, це дуже вражаюча цифра, якщо ще зрозуміти ступінь важкості цих операцій. Зараз буде окремий блок для пацієнтів з алергією. Кожного року кількість пацієнтів з алергією збільшується просто в рази. Один з те, що стосується лор-хірургії, одна з історій, яка йде паралельно з алергічним ринітом, це поліпозний риносинусит. Які зараз найсучасніші, найдоказовіші методи лікування алергії і чим небезпечна алергія в аспекті пацієнтів в лор? Можу тільки розказати лікування в прояві алергії у верхніх дихальних шляхах. Давайте. Тому що алергія може проявлятися кропив'янкою, атопічним дерматитом, бронхіальною астмою. Це все не моє поле діяльності, тому я тут, з вашого дозволу, не буду відповідати. Окей, звісно, ми говоримо сьогодні про ніс. Ми за верхні дихальні шляхи. Алергія може проявлятися алергічним ринітом. Це коли пацієнт відчуває закладеність носа, утруднення дихання через ніс набрякає всередині, виділення слизистого характеру або постійно тече з носа, очки сверблять, очки сльозяться. Піднебіння лоскоче. Піднебіння лоскоче, так. І це може бути або сезонного характеру, тобто щось зацвіло, це, наприклад, лютий, березень, це береза, ліщина і так далі. І воно починається, йде ціла осінь, закінчуючи листопадом місяцем альтернарію. У мене була пацієнтка, яка після операції стало гірше. Чому? Бо в неї алергія на альтернарію, вона пограбила листя, а там грибок там балдіє, і вона нанюхалася отого грибка, який в неї алергія. Ставимо на паузу, Ірину. Тепер я розумію, Ніко. Альтернарія, алергія на альтернарію – це алергія на грибок. Дякую. Продовжимо. Це такий мікроскопічний грибок, який живе в опалому листі. Зрозуміло, що тут пацієнт, це сезонний, а є цілорічний, тому що ми живемо не в стерильному середовищі. Навколо нас там пил є пір'я подушки, на якій ми спимо, є кліщі пилу, і їх купа видів. І як би ми не прибирали, вони все одно існують. І ці пацієнти постійно страждають, бо ця пилюка постійно є, де би вони не знайшли. Тому, якщо це проявляється тільки, наприклад, запаленням носа, пазухи чисті, все чисте, то це називається алергічний риніт. Але якщо алергічний цей риніт не лікувати, саму алергію. Оце дуже важливо зараз, бо більшість пацієнтів, Ірина, кажуть, алергія, а навіщо мені йти до алерголога? Пройшло, я випив антигістамін, ніс запшикав. Більшість взагалі пацієнтів не знає, що в них алергія. Вони зловживають звужуючими краплями, які взагалі протипоказані проти алергії. Вони не сідають, і потім вони не приходять до нас. Так, і давайте зараз скажемо всім пацієнтам, чому важливо лікувати алергію і чим це небезпечно. І якщо, наприклад, є постійний контакт з алергеном, і пацієнт нічого не робить, не йде до алерголога, пройде, може бути два шляхи. Або погіршення стану, ми постійно контактуємо, і організм реагує розростанням поліпів, з пазух починає збільшуватися слизова оболонка і розростає. Там складний механізм, ми не будемо. Розростаються поліпи, і з часом вони такі виростають, інколи, якщо нічого не робити, з носа можуть торчати. Бувають пацієнти, поліпи роз'їдають кістки носа і під шкіру агресивно можуть рости дуже, тут кісточки дуже тоненькі. Оце така собі нелікована алергійка сама пройде? Плюс бронхіальна астма, яка теж може розвинутись. Плюс воно поглиблюється з бронхіальною астмою, воно інколи йде в купці. Тому так гарно, але страшно. Так, і воно таких пацієнтів насправді багато, до 50% пацієнтів з хронічним поліпозним риносинуситом мають астму як коморбідну патологію. Вони можуть навіть про неї не знати. Я щось там кашляю, десь задишка чуть-чуть.
А, наприклад, є пацієнти, які дуже люблять кота, але мають на кішку алергію. І з тим котам сплять, і в них та астма, каже, щось трошки задишка, і мені щось легше не стає. Ну, понятно, що не стає, бо ми з алергеном живемо, нічого з цим не робимо, бо кота дуже любимо. Інколи кота лисого купляють, але, як каже Інна Володимирівна, Вона бажає лисого. То так і є оці ну, ці А їх сфінкси нема, насправді нема ні собак, ні котів, ні Як полергенних. Інна Володимирівна каже, це все неправда, тому що Інна Володимирівна – це головний алерголог України. це божественна жінка, її обожнюю. Білок, алерген – це білок. Так. Білок де? В сечі, в слюні. Той лисий кіт, він ж облизується все одно і в туалет теж ходить. Так. Ну, насправді це дуже важливо. Друзі, немає гіпоалергенних тварин. Тобто Це для мене або зараз відкриття. поглиблюється ця алергія, якщо ми не лікуємо, або Мгм. збільшується кількість алергенів. Тобто починалося все з берези, почалася алергія, а потім під'єдналися польові трави, під'єдналися амброзії і розширився спектр. І А людина... далі трошки додалися ще перехресні з харчовими Та. якимись продуктами, і ти їсиш в один день. А воно так. Персик? Боже, я така вдячна, що цей епізод є. Я сьогодні дізналася, отримала таку консультацію. Нарешті відповідь, бо в мене в сина алергія там, з 3 років. Рано весною. Я кожен раз така, що це? Нічого ж не цвіти, що це таке? І кожен раз вона якось проходить. берези, і я така, Лишина. Та, коротше, вже прийшло. Ой, треба хорошого знайти дитячого алерголога. Щось не знайшла? Та нічого. І це так вже 3 роки, я думаю. А тепер я вже думати більше не буду. Плюс, розумієте, лікування самої алергії, це єдине, яке є, це специфічна імунотерапія. Тобто маленькі дози алергену вводяться. Ну, різними шляхами, насправді, там різні. Але вони вводяться і 3-5 років тривалість. Не кожен пацієнт захоче це робити. І від 80% відповіді позитивної. Це доволі хороший результат. Але є 20%. І ці 20% інколи роблять антирекламу. Мені нічого не робили. Я там рік проходив, мені не набридло, але це єдиний метод лікування. Тому що ось тут це тільки вершина айсберга самої проблеми, яку ми бачимо. І часто ми можемо пацієнта прооперувати. Але якщо... Прооперувати, власне, вже коли поліпи в носі. Вже коли великі поліпи. Але це вже наслідок алергії. Але це наслідок, це алергію нікуди не діває. От, наприклад, чому до цього слід уважно відноситься? У мене був пацієнт з аспіриновою тріадою, а я ще називають самтерса тріада або тріада віддаля. Це коли є бронхіальна астма, наявність поліпів в носі і непереносимість нестероїдних протизапальних. Це любих знеболюючих, а особливо аспірину. І пацієнти любе знеболюючі, їм гірше стає. Їх в цьому відрізняють. Плюс слід розуміти, що їжа. Є пацієнти з такою, цей пацієнт, я його ніколи не забуду, тому що він нам дав анафілактичний шок після операційному періоді. Але в нього, ти його провали, все зробили, через 3 місяці приходить і каже, у мене поліпи почали рости. Думаю, боже, як так швидко? Чому так швидко? Виявляється. Жінка, в нього шикарні помідори, закриває, консервує, додає аспірину. І він з'їдає 17 банок за зиму, чи 20. І вона... А як ви вийшли на ці помідори і на цей аспірин? Кажу, Я що вперше ви їли. чую, що аспірин додають туди. Все, розумієте, у мене є так само пацієнтка, яка так само має аспіринову тріаду. Це жах. Тому що цим людям не можна, тут окремий, треба вам записувати блок з дієтологом. Чому? Вони кетчуп, люба консервація, малина. Це все містить мікродози цієї аспіринової кислоти. І от вона тільки порушує дієту. Вона випила мукофальк, в неї нюх зник після операції. Оце тепер уже пройшов рік, ми з нею постійно... Після поліпчиків. Так, в неї все добре, поки вона не їсть заборонених продуктів. Так. Вона випила мукофальку, мукофальку були залишки цитрусових апельсину, залишки апельсину. Це бо він зі смаком, напевне, апельсину. цитрусових. Вона так. купила зі смаком апельсину, вона його випила, і в неї різко зник нюх. Ви розумієте, наскільки Набряк це зразу. чутливість? Вау, це треба нам було ще окремим блоком цю алергію зняти, я правда? просто не знала, я тільки, серйозно, мене таке,
А от як воно, бо я ж знаю, що алергія, лор це пов'язано. Алергія, що може мати бронхіальний астма. Але прямо це, як ви пояснили, механізм, як це утворюється. Я така, Лекції треба читати, реально вчити людей. Слухаючи, скільки всього несподіваного може виникнути від звичайних сопельок, виникає логічне питання. Як відрізнити? Це просто в мене нежить, це в мене алергія, це в мене якийсь реніт внаслідок, не знаю, ще чого. Вагітності. Вот. Які, до речі, теж може бути. І тому що часто ж недооцінюють соплі, це щось там соплі, люди покапали, проходить, не проходить, якось з цим живуть. Що треба розуміти, щоб роз'єднати цю фантазію? Щоб зрозуміти, що насправді з пацієнтом. Так. Насправді, я би рекомендувала, перш за все, сходити до лор-лікаря. Не займатися самолікуванням, тому що, пам'ятаємо, судинозвужуючі краплі не можна застосовувати більше 5 днів, бо потім ми на них підсідаємо і дуже важко з них зійти. І інколи пацієнту потрібно робити операцію, щоб з них зійти. Йдемо до лор-лікаря. Лор-лікар побачить, чи є виділення, чи є поліпи і так далі, чи є слизова схожа на алергічну і допоможе вам в цьому. Лор-лікар – це ще не алерголог, вже лор може вказати, це схоже на алергію. Тобто це вже буде ось ця сходинка зустрічі з реальністю. Так, лор-лікар побачить ознаки, які схожі, і подивиться, ага, так. І відправить вас, якщо в нього виникнуть якісь підозри, до алерголога. Алерголог, в свою чергу, обстежує. Там в них методи діагностики і за допомогою прик-тестів, нашкірних тестів, і за допомогою сироватки крові, і там вже визначається, в чому причина. Крім того, лор-лікар, якщо побачить якісь підозрілі ознаки, там, наявність виділень, поліпів, відправить вас на комп'ютерну томографію при носових пазух, щоб побачити, бо в носі це ми бачимо тільки те, що в носі. Пам'ятаємо, що пазухи з'єднані з носом малесенькими віконечками, і нереально при об'єктивному огляді їх побачити. Це нам допомагають допоміжні методи дослідження, а саме комп'ютерна томографія. Для отоларингологів краще КТ, комп'ютерна томографія, ніж МРТ. МРТ ми назначаємо окремих випадків, коли нам треба подивитися структуру об'ємного утворення. В окремих випадках вам лікар назначить. Я думаю, що від сопельок можна дійти до МРТ. Спокійно. Іноді звичайний нежить, це може бути прям життєво небезпечне захворювання за ним ховатися. Наприклад, ангіофіброма носоглотки проявляється носовими кровотечами і закладеністю носа. Все. Хлинка, яка росте собі там. Так, і люди, з одної сторони закладеність. Тому, насправді, роблять КТ і там скажуть, чи потрібна вам операція, чи не потрібна, що потрібно робити, чи достатньо тільки консервативного лікування. Є ж різні підтипи, так само оцього хронічного поліпозного риносинуситу, їх купа підтипів. І лікування в них теж відрізняється. Крім того, слід додати, що крім хірургії, лікування алергії, специфічної ентеропії, зараз у світі активно розробляється лікування за допомогою моноклональних антитіл. І це взагалі все дуже залежно від аналізів лабораторних сироваткових проб, від ендотипу запалення, тут роблять спеціальні аналізи. Тобто зараз у нас в Україні доступний тільки Ксалар або омалізумаб. Омалізумаб, але він діє тільки при підвищеному імуноглобуліні Є. Це якщо пацієнта. Чому назначають їх, якщо пацієнта прооперували? І більше 2 курсів гормонів пропив пацієнт, а йому не краще, йому все гірше, то назначають. Але крім того, зараз чудові результати по світу показують допіломаб. На жаль, він у нас не зареєстрований, але це чудовий препарат, але дуже дорогий. Дуже дорогий, це десь більше, ніж... 2 роки тому в Австрії коштує 900 євро 2 укола. Це на місяць. Це раз на місяць виходить. А це треба постійно його приймати. Це пожиттєва терапія. Так. Плюс, але допіломаб теж виявляються свої недоліки. Він підвищує рівень еозинофілів. Тому його не можна при, наприклад, еозинофільному поліангіїті, його застосовують при ньому меполізумаб. Тобто це комбінація тут я не знаю, чи воно тут дуже треба. Важливо зрозуміти сьогодні, донести інформацію, що
будь-які соплі, вони потребують консультації у лора, як би нам того не хотілося. І оця лінь піти до алерголога, вона рано чи пізно точно змусить же вас ходити до алерголога або до лора. Але чим пізніше ви це зробите, тим більше шансів у вас, що це вже буде складніше лікування, швидше за все з хірургією і так далі. Я б дуже хотіла, ми починали, дуже гарно сказали про жінку-хірурга. Дуже багато молодих людей, жінок, чоловіків зараз там закінчують університети і хочуть бути лікарями. От у вас шлях такий дуже цікавий, і зараз ви одна з найуспішніших, найталановитіших, це так є, лор-хірургів в Україні. Що ви порадите молоденьким, які вриваються в світ цей медичний з лав університетських? Я би хотіла сказати, що вони були, вони круті. Вони не поїхали звідси, вони залишаються тут і навчаються в цей складний час. Я хотіла би їм порадити вчитися. Один з відомих професорів отоларингології каже, якщо ти чогось не знаєш, навчися, якщо щось знаєш і чимось володієш, то навчи. То я би їм побажала багато вчитися. Насправді є куди прагнути. В нас ще роботи, щоб ми були успішною і крутою країною, і щоб в нас була успішна медицина. Хотіла порадитись не здаватися, бо інколи дуже хочеться здатися, інколи так важко. І вдома, і на роботі, але якщо, і бути чесним з собою. Якщо ти чесний з собою, з пацієнтами, то винагорода прийде. Рано чи пізно вона прийде за все ваше старання. Чудово. А що, завдяки чому? Є в нас Ірина, яка сьогодні була в операційній, провела надскладні операції і так гарно виглядає. В чому секретик, до речі? Що допомагає вам такий зробити, поєднати цю всю складну історію? Бо ви ще, крім того, і дружина, як би хто не казав, що або ти дружина, або ти жінка, або хірург, і мама. Та, щодо Герндера, хотіла додати, а в мене на захисті навіть, ви кажете... Дисертації. На захисті дисертації навіть мені таке казали, чоловіку маму казали, нащо тобі така дружина? Комусь наша така дружина, комусь треба. Дякуємо. Сьогодні я на шару, як і ви, отримала дуже багато золотої інформації. Зробила свої висновки, робіть також. І, будь ласка, напишіть коментар в підтримку каналу. Це дуже важливо для нас, тому що ми працюємо для вас. Дякуємо. Іриночко, дякуємо.